Наше життя непередбачуване, мінливе і непостійне, як цілі СВО. Ми будемо стремитися до демілітаризації і денацифікації України. Задача операції – привлечь нинішніх діятелей, режим, маріонеточний режим, к ответственности за совершенные в течение этих лет преступления против мирных жителей. Главное для нас – защитить Российскую Федерацию от военной угрозы, создаваемой странами Запада. У своих никчемных спробах виправдати вторгнення в Україну росіяни постійно вигадують нові цілі так званої спеціальної воєнної операції. Першочерговою ціллю, про яку вже трохи почали забувати і все рідше озвучувати, була демілітаризація та денацифікація України. Але ця ціль майже одразу почала розростатися, як бур'ян на могилі псковського десантника, новими ітераціями опіні. Призвана положить конец любой войне, которая могла бы происходить на украинской территории. Цели специальной военной операции – защита жителей ДНР и ЛНР. Именно избавить людей от этих страданий, от этого геноцида является основной, главной причиной, побудительним мотивом і цілею воєнної операції. Росіяни взяли від виразу «казус беллі» виключно частину з казусом. Так буває, коли ти хочеш просто вбивати людей за їх національною ознакою, але соромишся про це сказати публічно. Появлення російських військ під Києвом і у інших містах України зв'язано не з наміренням окупувати цю країну. У нас нет такой цели. Цілі скромнішали поступово від «освободіть Україну» до «освободіть Юрія Бардаша від українського громадянства». Переглянути свої погляди русню змусили сили оборони, які запакували русняві амбіції у чорні пакети під час битви за Київ. В цілому, основні задачі першого етапу операції виконані. Существенно знижен бойовий потенціал вооружених сил України, що дозволяє, ще раз підчеркну, сосредоточить основные усилия на достижение главной цели – освобождение Донбасса. Цілі СВО, як пісні Цоя, тільки росіяни бачать в них сенс. Я сажаю алюмінієві огурці. Влітку минулого року навіть Путін визнав, що цілі Росії змінюються. Хоч і не змінюються. Вони змінюються в соответствии с текущей ситуацией, но в целом, конечно, ничего мы міняти не будемо. Вони для нас носять фундаментальний характер. Можливо, для пересічного росіянина фундаментальна ціль так званої СВО полягає у тому, щоб побачити танк «Леопард» і перед тим, як розлетиться їбало, встигнути сказати: «Ну, німці, от чертяки, качественно же делають!» Основні усилля в уходящем году були сосредоточені на достиженні цілі спеціальної воєнної операції. Главное из них – сорвать громко заявленное Украиной и ее натовскими союзниками контрнаступление вооруженных сил Украины. Тепер же Шойгу більше не марить ні про зрив вступу України в НАТО, ні тим більше про те, як покладе до стін Кремля трофейний пам'ятник свині під овації народу. Із пріоритетних гуманітарних задач спеціальної воєнної операції – освобождення російських воєнслужащих із українського плену. Якщо тенденція збережеться, то цілі СВО можуть стати геть неочікуваними. Наприклад, росіяни захочуть досягти того, щоб у Білгородській області більше будинків розвалювалось від недбалості, ніж від українських снарядів. Чи зробити так, щоб українські ударні дрони знищували не більше одного нафтопереробного заводу в тиждень? Пісков сказав, що СВО триватиме, щоб не було обстрілів території РФ. Путін. Армія Росії має відсунути лінію фронту, щоб обезпечити територію РФ. Тим часом російські пропагандисти не встигають за ходом думок керівництва та вдають, що перед російською армією досі стоїть мета захопити Берлін. Ти ще побачиш, як із-за твоєї продажної глупості, Анна-Лена Бербок, Берлін буде горіти! І буде з нами победа над Рейхстагом. Але це, так би мовити, проміжна ціль в голові Соловйова. Бо є ж і глобальна, яку вигадав сам Путін. Щоправда, він ніяк не вивчить цей текст на пам'ять. Конечно, цель мною обозначена. Это освобождение Донбасса, защита этих людей и создание условий, которые гарантировали безопасность самой России. Наша главная задача – обеспечить сохранение России. Все, что мы делаем сегодня, в том числе и специальная военная операция, это, как я уже многократно говорил, попытка прекратить эту войну. Вот в чем смысл
нашої операції. Збереження цноти Лоліти Мілявської, звільнення Макіївського роднічка, безпека концертів шамана. Та виберіть вже хоч одну ціль і зупиніться на ній. Ми просто хочемо знати, з якою остаточною аргументацією в нас летить черговий калібр чи Іскандер. Російський губернатор звинуватив Канта у розв'язуванні СВО. Губернатор Аліханов заявив, що філософ Кант безпосередньо вплинув на спецоперацію. Насправді вся ця метушня з цілями є наслідком патологічного невміння Русні формувати думки та бути чесними. Згадайте хоча б Толстого, який робив твір на декілька томів, хоча б весь його сенс можна було вмістити у речення «Я хочу розбещувати власних онуків». Ті, хто з автоматом у руках прийшов українізовану версію Донбасу, добре розуміють, за що ми воюємо. Цим хлопцям, які бачили в школах туалети, де замість двох приміщень для дівчаток та для хлопчиків, три приміщення для дівчаток, хлопчиків та гендерно-нейтральних, не треба пояснювати, які цінності ми відстоюємо, написав Біглов. Нарешті хоч якась конкретика. Це, мабуть, найбільш реалістична причина, яку Русня колись озвучувала. Ви скажете, ти кепкуєш, а я відповім, учіть історію. Наприклад, СССР напав на Польщу разом з Німеччиною, тому що Сталін дізнався, що якийсь поляк постяв сидячи. Тому не варто применшувати вплив гендерно-нейтральних туалетів на військові плани та рішення росіян. Це православна битва, фінальна битва, апокаліптическая, эсхатологическая битва православной христианской Руси, Святой Руси против орд Антихриста. В этом смысл этой специальной военной операции. А це робоча версія. Справжнім полем битви з Антихристом мав би стати загробний світ. І тоді стає зрозуміло, чому росіяни зібрали там же майже 400 тисяч своїх військових. Для виконання цієї цілі російській армії не вистачає лише верховного головнокомандувача. Та сподіваємось, він скоро до них приєднається. То, що цілі будуть достигнуті, ні, ніяких сумнівів. Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати. Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну. Завдяки вам ми можемо безперебійно поставляти високоточний контент. Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії. Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер. Дякуємо вам за підтримку. Дякуємо вам за донати. Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням. У нас є PayPal, зручна монобанка і навіть новий донат-сервіс Buy Me a Coffee. Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів. Чи кілька десятків? Маленьких донатів не буває. Як не буває маленьких сердець у наших підписників. Любимо вас!